піснем «Сумівський гимн» «Хору Пропоре». «Хору Пропоре». «Слухай». «Наказ». «Денет». «Вийшло». «Вся». «Нам». «Жити». «Біл чого». «Щастя». «Нема». «Для нас». «Як». «Країні». «Служити». «Гартуйсь». «Гартуйся». «Зміно». «Молода». «Гуде». «Земля». «Від». «Води». «Солод солодка». «Будмітрі». Не. Нап'ємось. Дніпро. Бої. Води. Солод солодка. У Дніпрі. Вода. Не. Нап'ємось. Дніпро. Ага. Бої. Води. Гору. Топори. Гору. Серця. Гордо. Насім. Нашу. Славу. Нині. Сумівця. Завтра. Борці. За українця жаву. Гартуйсь! Гартуйся! Зміно! Молода! Буде! Земля! Від! Ходи! Тома собачка! Будмітрі! Буда! Не! Нап'ємось! Дніпро! Бої! Води! Солод солодка! У Дніпрі! Вода! Не! Нап'ємось! Дніпро! Ага! Бої! Води!